Так. Вітаю вас на каналі Ірина Пахомова в рамках проєкту «Проактивний педагог». Сьогодні наша наступна зустріч, яка присвячена дослідженню штучного інтелекту в освітньому процесі. Тож, я думаю, ви вже знайомі з нашими постійними відвідувачами, пан Дмитро і пані Олено. Давайте поговоримо про порядок денний і будемо починати нашу зустріч. Пан Дмитро, як ви сьогодні? Готові поділитися чимось цікавеньким? Так, ну я скажу про ще один, їх вже тут в наших зустрічах кілька було сервісів створення відео, де людина озвучує якийсь текст, ну, в нього є якісь переваги, ну, розповідь це. Добре. Пані Олено, як ви почуваєте себе? Доброго раночку. Доброго раночку, все добре, дякую. Я хочу вам сьогодні розказати про ресурс створення мемчиків. О, супер. Я вважаю, що ви активно впроваджуєте таку технологію на власних уроках. Ну, я кажу, практичні кейси – це найцікавіше. Ну, я зі свого боку хочу поділитися сторінкою, що я створила на блозі, стосовно запитів чату GPT і які виходили результати. Так, ну, давайте я з вашого дозволу почну. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви? Бачимо. Тож, хто ще не знає, приєднуйтесь до блогу «Сучасні освітні технології» Education Пахомова Blogspot. І ось таку невеличку публікацію, яку я зробила, як ChatGPT може бути корисним у викладанні. Я покладалася на дослідження Едери. І багато ідей, які ви тут знайдете, це безпосередньо практичний досвід Едери, але я застосувала їх як пропозиції і створила власний практичний кейс. Ну, наприклад, генератор ідей, і було запропоновано чату GPT, напиши ідеї поробок із природних матеріалів. І ось ми бачимо, що система видає певний перелік, і деякі ідеї дійсно можна використовувати для активності на уроках. Наприклад, одна активність, діти можуть створити браслети з річкових матеріалів, виготовити свічки або створити природні маски для обличчя. Ну, ми таке робили з листя маски для обличчя, був такий у нас карнавал, досить цікава ідея. Далі можна запропонувати написати цілі та план уроку, виходячи з безпосередньо програми. Також знайомства з іншомовними джерелами інформації. Наприклад, якщо потрібно опанувати якусь статтю англійською мовою, то можна запропонувати опрацювати статтю і склади на її основі конспект з обмеженням на і вказати, яка кількість символів в цьому підсумку повинно бути. Також можна використовувати для певних ідей для створення дидактичних матеріалів. Наприклад, напиши 5 активностей для дітей 10-14 років на уроці, присвяченому 16 днів проти насильства. І ми бачимо деякі досить непогані ідеї, які надає нам цей чат. Також, якщо проблеми з певними слоганами, девізами, то можна запропонувати от на тему мир. І ми бачимо, мир – це ключ до щасливого завтра, мирні думки, мирні дії, об'єднаємося для спільного миру. І досить непогані такі ідеї, які можна використовувати для того, щоб урізноманітнити процес і заощадити свій час. Ось така в мене невеличка доповідь, і з цими всіми матеріалами, а також можна спробувати свої. Будь ласка, застосовуйте, пишіть, чи вдалося вам, ставте запитання. Я думаю, що це дійсно може допомогти з заощадженням часу, якого у нас, як завжди, не вистачає.
Питання можна? Так. Там у вас була одна з цих завдань – це переклади статтю українською мовою. Наскільки я пам'ятаю, ChatGPT 3.5, у нього якийсь є ліміт на об'єм кількість тексту, який ми йому надаємо, так? Так. Тобто невеличку статтю. Невеличку, так, да, невеличку статтю. Так, ну, але ChatGPT 4, ну так, але платна версія. Дякую. Але є інші, я думаю, ще можливості. Ну, да. Це Gemini, який... Gemini, так. Да. То можемо перейти, і якщо велика стаття, то навіть монографію. Дякую за увагу. Продовжуємо. Пані Олено, як ви бажаєте продовжити? А, ви хочете, щоб я продовжила? Зараз ми будемо змінюватися. Маю налаштувати свій екран спочатку, бо в мене тут декілька вкладок. Добре. Угу. Нічого так, зараз. Не хоче показувати весь екран, можливо, ні. Ну, хотілося б спочатку показати свої наробки, щоб зацікавити. Угу. Зараз відкрию свою падледошку. Угу. Вітаємо, пані Людмила. Зараз бачите. Зараз видно вам мій екран? Так. Да. Ну, яка краса. Так, да, це мої наробки такі. Дивіться, ну, можна використовувати на початку року як мотивація. Да? Ну, про що сьогодні ми будемо говорити на уроці? Спробуйте вгадати. Да? Я думаю, що такі невеличкі приклади вже на перших хвилинах уроках мають зацікавити учні. Справжній водний феномен потребує тренера з плавання, маленьке водяне чудовисько. Мова йшла про гідропрісноводну. І далі ми розглядали. Ну, а це мемчики, які створили, власне, діти. Виконай тест, дізнайся свою оцінку. Коралові рифи під загрозою, учні 7 класу мають їм допомогти. Ну, супер! У тілі спортсмена здоровий дух, але не здорове почуття гумору. Коли не можеш визначитися з правильною відповіддю, буває варіантів більше 2, клас вгадав. Да, такі. І діти мені ось недавно запропонували такі: еволюція птахів, спосіб природи сказати їх достатньо близько, да? На що я сказала, ну, мені більше схоже на такий мемчик, що дистанційка, коли вчитель чекає на відповідь. Виглядає, да, екран вчителя, коли задаєш питання. Ну, ось такі невеличкі, а ще є про систематику. Що то за наука систематика? А, дає відповідь. Наука, яка дає можливість, дає тваринам вигадливі назви. Ну, ось такі мемчики можуть зацікавити учнів і можуть, зараз я закрию, і можуть навіть учні самі створювати їх. Відкрию вкладочку, де розпочинається. Не видно. Я зрозуміла, зараз. Ресурс називається Супермем. Угу. Зараз видно? Да. Так. Дивіться, тут написано 20 кредитів вам дається безкоштовно. Да? Коли ви їх використовуєте, вони вам пропонують перейти на платну основу. Ну, ось такі у них, власне, ціни, але вони беруть не щомісячно, а одразу розрахунок на цілий рік, згідно з цим прайсом. Ну, і з чого починати? Починаємо із різних варіацій. Перше, за текстом, ну, наприклад, за текстом, про що думає вчитель? Зараз мені AI сам запропонує. Ой, у мене російська мова зараз. Про що думає вчитель ввечері в п'ятницю, наприклад.
Далі generate і чекаємо. Зараз він запропонує кілька варіантів, а ви можете обирати. Ну, ти коли згадуєш, що у тебе вихідні, тут якийсь іншомовний, ага, і, ну, треба йому запропонувати перегенерувати, бо він розпізнає добре українську мову. Ну, ось тут, ну, щось на кшталт цього, але має бути переклад. Чомусь немає, не знаю чому. Вибачайте. Раніше у мене виходило. Там меню, перекручуючи, є меню єдиної мов, там пише англійська, бачите вас? Зараз. Дякую. Зараз. Ну, давайте вже тоді до іншого перейдемо. Давайте. Він також пропонує вам, або ви можете завантажити, ви повинні завантажити якусь картинку, да? Ну, наприклад, я завантажую картинку, яку, на основі якої хочу створити менчик. Так, зараз не те. Зараз ми не бачимо вашого екранчика. Добре, я просто шукаю картинку, зараз я її завантажу. А зараз вам видно мій екран? Ні. Все, налаштувала. Зараз видно мій екран? Ну, от дивіться, є у мене така картинка, я напишу «здорове харчування», наприклад, «запорука здоров'я». Ну, я хочу щось на кшталт цього побачити. Який він мені запропонує варіант тексту до цієї картинки? Без. Так, і генерувати. Чекаємо. Ну, бачите, коли ви починаєте дізнаватися про користь здорового харчування, ось так він мені запропонував. Ну, погано. А цю картинку ви генерували в якому сервісі? Це є, ніщо. Цю картинку я регенерувала в сервісі Ідіаграм. Дякую. Дивіться ще, здорове харчування – це ключ до розкриття всіх ваших мрій про цифрове мистецтво. Навіть так. Коли здорове харчування з ключем до вашого раціону, але шкідлива їжа продовжує називати ваше ім'я. Так, наступний варіант створення мемчиків – це «Допоможи мені знайти». Да? Тут ви маєте в запиті задати картинку, що, ну, про що, власне, ви хочете створити мем. Да? Ну, наприклад, якщо птахів, то я пишу птахи. Якщо про щось інше, то, відповідно, я маю задати запит. Ну, і генеруєте або за допомогою AI, або, власне, вибираєте картинку, а потім робите допис. Ну, який допис може бути до цього? Мрії вчителя, багато часу і багато грошей. Може бути такий допис? Може. Мрії вчителя. Ну, він зробить вам, відповідно, потім запис. Багато часу. Перший допис. Багато грошей. Так, і ось так, зберігаєте його і маєте такий мемчик. А якщо ви берете, наприклад, картинку, я не пам'ятаю, чи це на цьому ресурсі, за допомогою AI на основі цієї картинки створити, ви обираєте картинку і задаєте якісь ключові слова або фразу, які хочете, щоб вона була зашифрована у вашому мемчику. Ну, не знаю, яку обрати. Їх так
різних і багато. Щось швидко на думку, нічого не спадає. Ну, що може бути оцій? Боба, давайте Боба. Давайте Боба. Що тут можна запропонувати? Кажіть. З колегою. Там щось. Ну, зустріч з колегою. Що він запропонує? А і запропонує. Коли ви з колегою нарешті знаходите рішення над складною проблемою під час зустрічі? Ось так виглядає. І ще є один, да, варіант. Ну, тут уже безпосередньо ви маєте завантажити картинку. Яку картинку? Хай буде ця. Вам зараз не видно, так? Да? Видно. Давайте отут, коли там посміхнена якась пані у вас була. А воно чогось не завантажується. Посміхнена пані. А, ось, бач, ось. Ну, і тут ви маєте вже самі написати текст, бачите? Без пропозиції створення АІ. Ну, тут треба подумати. Не буду витрачати час, якщо дозволите. Ось такий прикольний, я думаю, ресурс можна використовувати на уроках. І учням буде цікаво, як домашнє завдання. І потім можна роботи учнів презентувати і на тематичних тижнях, і на місячниках. Так, а можна роздрукувати і зробити таку стіну мемчиків, і це для, ну, для того, щоб настрій покращувався, і вони знають, на яку тему вони створювали, що приходила, яка ідея до них. То, звичайно, звичайно. Все, що ми створюємо самостійно, воно відкладається набагато довше в нашій пам'яті. Так. Дуже дякуємо. Добре. Ну, давайте ми поки продовжимо те, що ми запланували, а потім пані Людмила анонсує і продовжить нашу зустріч. Тож... Я сьогодні послухаю. А, добре. То теж супер. Теж супер. Пан Дмитро, будь ласка. Добре. Зараз. Так, увімкнулось? Так. Це ще один сервіс генерації відео з, ну, з розмовляючою людиною в кадрі. Називається Creado AI. Тут цікавими є режими два. Оці два верхні. Digital Human Video і Token Photo. Що це таке? Давайте я, поки воно грузиться, давайте я вам, як його вимкнути, нафік. Давайте я вам результат спочатку покажу. Бачите, спочатку оце перший варіант. Увімкнулась. Любіть Україну, як сонце любить, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках. І у вербах вона, і в кожному серця, у дарі. У квіті, в пташині, в кривеньких тинах. У пісні у кожній. У думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в бахряному шумі. Спрацювала? Я просто... Так, це варіант був перший. Зараз я увімкну другий, а потім розповім, як це зробити. Мовчить, щось не чути його. Не чути? Ні, не чути. Ну,
Так, давай ты спробуй еще добавить звук амбиента, что тебе надо. А перший чути був? Так. Ну що? Ні. Ні. Ну, вибачте. Добре. Ну, він каже щось. Щось в мене якісь проблеми технічні. Тепер як це робити? Увімкнулось вам, так? Так. Це оцей перший варіант, коли ми обираємо з трьох моделей, що тут безкоштовні є. Це оці дві жінки. Ось. Раз. Ось варіант другий. І чоловік оцей. Вони будуть в кадрі. Далі, стосовно звуку. Звук можна писати текст, і він, як і завжди, буде озвучений або Поліною, або тим Остапом, чи як там його. Це варіант перший. До речі, тут не дуже добре це робиться. Ну, мабуть, найгірше керування наголосами стосовно Поліни, яке я бачив. Інший варіант. Ми перемикаємось на ось того з вкладки текст драйвен на аудіодрайвен. І тут, на жаль, не можна прямо тут записати наш голос, але можна десь окремо записати чи окремо згенерувати щось і підвантажити аудіофайл, озвучку, ну, скажімо, в Eleven Labs тому ж зробити озвучку або власноруч. Записати щось, підвантажити файл, і воно все буде озвучувати. Це стосовно голосу. Далі стосовно презентації. Фони. Ну, по-перше, якщо ви вже звикли до редагування в якомусь іншому відеоредакторі, можна увімкнути зелений фон і все, що треба зробити в тому редакторі. Якщо ні, то все можна, ну, багато чого можна зробити тут. Перемикаємось на бекграунд. Тут є варіанти колір зображення та відео. Ну, колір – це не цікаво. Зображення більш цікаво можна, ну, тут є якийсь вибір, можна завантажити будь-яке своє. Варіанти відео категорично не рекомендую. Тому що тут непогані вони, в принципі, є, але їх максимальна довжина, здається, 10 секунд. Тому якщо в нас тривалість аудіо доріжки буде більше, ніж 10 секунд, буде йти це відео, воно тут ніяк не зациклюється. Тобто воно якось йде, потім перестрибує на початок, знову йде, знову на початок, ну, таке. Тому це не рекомендую, але що тут зробити можна? Можна завантажити будь-яке своє відео. Ну, я тут взяв десь з Ютубу, ось воно не завантажено, те, що ми бачили. Так, це ми приберемо і та Бог з ним. Це якийсь фон. Що таке? Ну. Вибачте. Ну.
Спочатку. Не знаю. Добре. Що я роблю не так? А просто його перетягнути ні? Ну ось я його, ну, за 5 хвилин, за 5 хвилин перед початком воно ще працювало. Так, давайте, якщо їх якесь відео, а їх відео вже не перетягується. Так, що, що ми не зробили? А, вибачте, можливо, давайте щось напишемо. Можливо, неможливо. Так, значить, як воно має працювати? Ну, тут немає. Чому не можна? Так, а що за... Добре. Токен фото. Або є якісь... В них тут варіанти будь-які, можеш набрати. Або ось я завантажив фото. Приберемо її. Завантажив. Можливо, немає кредитів? Стосовно кредитів, вони дають... Лише 2 хвилини генерації на місяць на один аккаунт. Mm-hmm. В мене залишилось 63 кредити, тобто один кредит, одна секунда, 63 секунди. Якийсь, ну, щось нам сьогодні не щастить, вибачте. О, перетягнувся. Можна завантажити своє фото, можна, в принципі, поєднати, якщо все працює одне з іншим. Ну, 16.9 він один к одному, десь тут приблизно. Поєднати одне з іншим, тобто, якщо фото з прозорим фоном, можна накласти відео бекграунд, якщо працює. І воно буде розмовляти це фото. Ну, давайте ще останній раз. Тут пишемо текст або вибачте, аудіо. В мене з'явилась ідея. Зараз. Так, ось ця жіночка. Обираємо мову. Обираємо мову українська. Ну, вмикнула нам Поліну. Пишемо доброго. Що ж мене сьогодні таке? Пишемо доброго дня. Вітаю усіх. Не менше ніж 40 знаків треба. Да. Доброго дня, вітаю усіх. Намагаємось почути це. Що воно згенерує? Чи згенерує?
Так, а тепер нарешті намагаємось додати відео. Не можемо. Вибачте, якийсь глюк. Має працювати. Так, а зображення також не можемо. Да? Зображення також чомусь не можемо. Ну, грін. Не можемо, не грін. Також не можемо. Ну, сьогодні, вибачте, якийсь глюк. Потім натискаємо «Згенерувати відео» і лише тоді забирає кредити. Забирає, ну, усього дає в безкоштовній версії. Лише на один аккаунт 2 години на місяць. Хвилини, вибачте. 2 хвилини на місяць. Ну, вибачте, щось сьогодні пішло не так. Все. Дякуємо. Зрозуміло. Можна буде пробувати, якщо 30 учнів, 30 акаунтів і малесеньке відео, а якщо вони там якусь проявлять свою творчість, то може бути відразу зроблений комплект до певної теми таких навчальних якихось відео. І вже використовувати їх у подальшому, наприклад, які підходять. Ось. Так, пані Людмила вирішила сьогодні послухати. Супер. Ну, я можу тільки хіба сказати, тут не моє, але я спробувала тут, що ще вже, ну, всі користувалися GPT, але, можливо, воно допоможе. Тут є такі десь різні англійською мовою написані, скажімо так, промти, які допомагають, наприклад, ну, теж статтю, на жаль, не можна завантажити всю, але, наприклад, є такий промпт, який допомагає, наприклад, там спрощувати інформацію. Зараз я спробую продемонструвати. Видно? Ні, поки не бачимо вашого екранчику. Видно? Так. Наприклад, ось він є, це для спрощення інформації. Ну, от я тут зверху пробувала, якщо його видно, наприклад, теж той самий. От я вводила статтю там про булінг, а воно мені вже ось тут спростило і виділило основні нюанси. У статті розглядається проблема булінгу там, і коли там прийнято внесено зміни, не, тобто більшу статтю, ось таку воно мені видало головні, ну, можливо, десь для когось, для генерації виділення, щоб не читати всю, скопіював. Правда, обмеження в кількості знаків, але головне виділяє. Або тут, от, наприклад, інше, знову ж таки, зараз я скажу, для чого це. Тут є декілька едіт. Є редагувати можна текст різним жанром, також, ну, такі є різні промти, які, ну, принаймні декілька можу з них додати, якщо є потреба, можливо, хтось скористається для ось такого різного виділення, спростування, сфокусуватися на головній інформації, писати послідовно, не змінюючи стиль, спрощувати інформацію, узагальнювати відповіді та давати висновки. Наприклад, якщо ви даєте якусь статтю, воно може вам там дати висновки. В принципі, працює, дає, узагальнює, ну, але кажу, не можна ввести в загалом всю статтю. Так, ну, можна Gemini використати ресурси, і він не має обмежень по знакам для того, щоб зробити summarize, підсумок статті. Дуже добре, дякуємо. Це так, яке доповнення? Колеги, можна ще одну хвилину? Можете? Вибачте, це не в комп'ютері був глюк, це в мене глюк. Не треба нічого перетягувати, треба просто клацнути. Бачите екран?
Один раз сквацнули, розтягнули, помістили його на, ну, на низ. Шар. І все. І все. Вибачте, так. Добре. Ось воно працює так, зображення, відео. Ну, тут що є класним, що ми можемо завантажити будь-яке наше відео, і на фоні воно буде, ну, ці або фотографія з прозорим фоном, тому що фотографія без прозорого фону, ну, не має такого великого сенсу, ми або цю фотографію будемо лише. А якщо фотографію з прозорим фоном, можна фоном дати відео, то буде розмовляти на фоні відео цього. Ось. Я не бачила, що можна вставляти відео. Картинки в багатьох сервісах. Так, в багатьох. А тут є відео, причому, ну, я ще раз кажу, є їх відео, але вони дуже, вони класні, але дуже коротенькі, а можна взяти будь-яке власне відео. Ось так. Все, дякую. Але дивіться, ви кажете, що обмеження в часі, а відео трошки більше, ніж 2 хвилини. Воно буде все повністю транслюватися? Воно, так, таймінг задається довжиною аудіодоріжки. Тобто, або ми наговорили якусь там хвилину, півтори-дві, або воно згенерувало хвилину, півтори-дві, і не більше 2 хвилин аудіо, тобто воно його обріже по розміру звукової доріжки. Зрозуміло. Ну, бачите, все спрацювало. Так що так. Тільки натискаємо, нічого не перетягуємо. Так. Добре. Так, ну я думаю, що ми плідно попрацювали. Я дуже рада, що ви продовжуєте підтримувати цей проєкт, приходити ділитися своїми якимись поробками, ідеями. Дуже дякую. Сьогодні у нас навіть спонтанний день доброти, тож хочеться висловити подяку, обняти кожного. І будемо продовжувати триматися. Всього-всього-всього найкращого. Добра, світла, миру. Від щирого серця. Дякую. Дякуємо, що створили таку творчу групу. Наразі я не була минулого тижня, але цікавинки, які ви подали, деякі учасники, зокрема General Voice, мені дуже знадобився, бо треба було готувати до конкурсу відео, а дитина захворіла, а озвучувати не могла. Тому ми скористалися цим ресурсом, і у нас вийшло супер відео. Ми дуже раді, якщо щось заходить і воно використовується. І це існує завдяки вам, завдяки вашій активності. Тож ви надаєте цю енергію і наснагу, і натхнення. Тож дуже-дуже-дуже вдячна. На цьому ми будемо завершувати нашу зустріч. Пані Ірино, а ці промти вам десь відправити, щоб чи не потрібно? Так, супер, можна в телеграм-групі, наша телеграм-група, яка присвячена дослідженню штучного інтелекту. Будь ласка, в цю групу надайте, я думаю, всі, хто зацікавлений цією темою, тільки подякують вам сердечками або лайками. Там. Ну, так, звичайно, ще, до речі, ну, то мені все-таки більше те, що я була презентувала ПОЕ, більше подобається, бо я от пробувала дещо, дає, ну, так, як от, що там чат-ботів є декілька, навіть в різних двох, запрошуючи, ставлячи те саме питання, ти отримуєш трошки різну відповідь, але дає більш ширшу відповідь, ніж чат-GPT. ПОЕ дає кращу відповідь, набагато більше, ніж чат-GPT, от в такому, десь, теж, ну, досить гарно узагальнює, звичайно, пише десь там, що стосується статистики, не може дати відповідь, ну, навіть культурно відповідає, що я не можу там дати ти на щось там відповідь, бо це, ну, недоречно там, або воно може порушувати якісь, ну, ваші там кордони, такі, навіть такі відповіді. І, ну, але, кажу, досить таки подобається, і, зокрема, генерація картинок. Це теж всім гарного дня, дуже приємно. Так. До побачення. До побачення.
До побачення.